Три країни – Польща, Україна та Великобританія. Головного героя зіграв британський актор Джеймс Нортон. Каже, до роботи над фільмом про голод в Україні знав небагато. Та під час зйомок пропустив цю історію крізь себе. Переконаний, кіно – один з кращих інструментів донести такі великі історії до широкого загалу. Я втілював шлях Гарета. Він доводить, що залишились люди, готові пожертвувати собою заради великої мети. Я сподіваюсь, що цей фільм заохотить майбутнє покоління бути як Гарет. Можливо, багато молодих журналістів до цього прийдуть.